На Донбасі обстріляли цивільних. За даними штабу об'єднаних сил, бойовики поцілили з гранатомета у працівників підприємства «Луганськвода», які саме проводили ремонт у районі залізничної станції Кондрашівська. Поранених двоє. Є сьогодні постраждалі серед військових. Унаслідок обстрілів на передовій поранено одного бійця. Загалом від початку доби противник відкривав вогонь 13 разів, переважно із гранатометів та кулеметів.